Ми всюди є. Заряджай! Всюди допомагаємо, але нас ніхто не бачить. Боготомість! І про нас ніхто не знає. Гармата! Я вам скажу одне слово, мене краще. Підрозділ хороший, і люди хороші. Весь дивізіон, ну, всі такі підібралися. В основному люди, які... Дуже мало людей, які працювали, які служили в артилерії. Тобто вчилися все практично з нуля. Ще в Десні тренувалися, вивчалися. Ну, зараз воюємо, гарно воюємо. Рахую, що люди справляються, тому що липень і серпень місяці – це була дуже школа, ну, навчання дуже капітальна, тому що вже ну, під час бойових дій, тобто там питання таке, якщо буде дуже великі помилки, розплата одна – це життя. Боготомість! Готовність! Армата! Смотри! Ой, хорошо получилось! Встановлення, ну, проходило за планом. Тобто ми навчалися, був відведений час для навчання, так як для нас всіх ця техніка, на якій ми, яку ми отримали, багато хто її не знав, взагалі перший раз бачив. Але тим не менше були залучені фахівці для навчання особового складу. От ми проходили заняття в польових умовах, проходили бойові стрільби. Це ще в ході навчання. І вже після цього ми були готові до виконання бойових задач. Люди швидко навчалися, виконували свої завдання, і підбити техніки немає, і загинутих людей ми маленькі не було. Тому вважаю, що да, люди швидко навчалися, тому що люди мотивовані, розуміють, для чого вони прийшли, які завдання лежать перед нашим дивізіоном для виконання завдань бригади. Всі намагаються, незалежно від труднощів, незалежно від нічого, виконувати свої завдання. У липні місяці минулого року почалися наші перші стрільби, перші завдання, які ми почали виконувати. Люди хотіли, люди рвалися в бій, тому що навчання є навчання, а хотілося чимось вже зайнятися по обороні нашої держави. Скільки б там не пройшло місяців згуртування, скільки б місяців не пройшло навчання, але от саме реальний бій – це зовсім інше. Це інші емоції, інші навички, і він потребує набагато швидше все обдумувати, аналізувати ситуацію, робити висновки. Ще набагато легше. В порівнянні з першим завданням, перше наше бойове було під Мар'їнкою. Це реально наше саме перше бойове. Я ще пам'ятаю, ми там стояли, у нас завдання на виїзд одразу. Ми виїжджаємо, навіть в мене так трохи трусяться, всі переживають, що треба виїхати, не як нас навчали, треба виїхати, швидко відстрілятися і поїхати. Все, щоб там нас не було. То зараз реально всі спокійні. Максимально спокійно, ми навіть з гумором. 30-31. Плюс. Найтяжче, коли чекаєш. Коли працюєш, це легко завжди. Коли чекаєш. Коли очікуєш бойового завдання, це найтяжче. Коли є робота, то вибачте мені кайф. Відпочиваєш. Працюєш, робиш свою роботу, ідеально робиш. Ну, ми така бойова одиниця, яка може спокійно завантажити повний БК. Ми можемо виїхати гарно, відпрацювати. І поїхати назад. Це для нас не є проблемою. Ми не так, як початна артилерія, що виїхали, стали, і потрібно все вийти. Ми можемо завантажитися і отак. Нам показали, ви маєте приїхати сюди. Не проблема.
механік водій машину запустив, СОБ, ну, командир скомандував, куди їхати, направив нас, ми приїхали і працюємо. Приведення до бойового положення з моменту того, як ми стали на позицію, і до моменту, що ми можемо відкрити вогонь, якщо в швидкому темпі, 1.5 хвилини. І це реально можна вписатися. Я все кажу, ну, своєму навідникові, зразу швидше, швидше, швидше. Тому що як, чим швидше ми зробимо постріл, і точніше, лучше, це залежить від нас, дуже багато нашої роботи, ну, піхоти і тому подібне, піхотинці наші. Думаю, кажу, що під артилериста зберігає кров піхоти. Для того, щоб точно, влучно стріляти, це дуже великий, ну, потрібно дуже велику кількість робіт проводити. Люди це відповідають, вони це роблять независимо там, від нічого. То, що в дивізіоні собрались як і люди з інтелектуальної сфери діяльності були мобілізовані, так і з фізичної. Стайка готова, тримай огонь! Давай! Гармата! Ну, як ви бачите, не секрет, що ця техніка, яка є у нас, вона трошки застаріла, ще радянські зразки. Ну і дальність враження не така вже, як би хотілося. Тобто хочеться повоювати на чомусь серйознішому. Якщо буде така можливість, то ми, звичайно, готові перевчитися на іншу техніку. Завжди ми готові виконувати бойові задачі. Бажання велике є, ну, працювати на чомусь кращому. Тому що це тут, ну, скажімо так, Радянський Союз. Реально? Навчання для артилериста? Якщо прямо все по книжкам, це довго. Якщо в реальності, це дуже швидко. За 2 місяці можна освоїти будь-яку техніку. Якщо ти вже освоїв якусь техніку, попрацював на ній, і там, якщо ти був в бою, то для тебе це буде не проблема. Ти її освоїш, ну, тиждень, максимум 2. От 2 тижні будь-яка техніка, вже нею можна керувати. І це вже влучно працювати прямо на полі бою. Реально, ми перевчалися з причіпної артилерії на самохідну 5 днів. На даний час я вважаю, що наш підрозділ готовий для отримання сучасної технологічної артилерійської озброєння западного виробництва, для того, щоб більш ефективніше і більш продуктивніше виконувати свої завдання щодо прикриття механізованих підрозділів бригади. Ой! Гармата! Ой! Постріл! Перевірити установки! Слава! Мовчки витримують все навантаження, все негаразди служби, тому що всі розуміють, що для чого здесь, що поки останні росіяни не покине нашу батьківщину, треба все це виносити, незалежно від чого. І, ну. Тобто я побачив все це і зрозумів, що життя не настільки довге. Щоб довго думати чи там сумніватися. Якщо ти чогось хочеш, роби це прямо зараз. От, роби. Ми всі для цього прикладаємо максимум зусиль, і перемога буде з нами. Слава Україні!